Вітаю! Ефір телеканалу «Відкритий» продовжує прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми говоримо про те, що 6 років тому в Україні почалася війна, російсько-українська війна. Як це було, як захищали Дніпропетровську область та Україну, східні кордони України, нам розкажуть волонтер Василь Чабанов та учасник російсько-української війни Кирило Недря. Доброго дня, шановні! Вітаю вас зі святами, які вже пройшли, які ще будуть. Розповідайте, пане Кирило, питання перше до вас. Для вас особисто, коли почалася війна? І як ви зрозуміли, що все? Крапка. Для початку хотілося б привітати, да, всіх нас зі святами. Христос Воскрес, оскільки там продовжується, да, і символічно те, що свята, вони, точніше, на війні свят немає. Да. Вчора ми мали чергового загиблого, да, і це є показово, тому, в принципі, такий перший меседж, який би хотів би сказати, що, шановні, за всіма там політичними подіями, економічними вірусами і всім іншим, да, не треба забувати, що в нас вже 6 років вбиває далеко не вірус, да, і не лише хвороби вбивають. Да, в нас вбиває реально ворог. От, на рахунок того, коли почалася війна, да, розуміння того, що ми до цього прийдемо, швидше за все прийдемо, да, то це було якраз події, напевне, Майдану. Тільки Майдану вже грудневого, да, не самого початку, а туди більше до, ближче до грудня. Да, я пам'ятаю, тоді якби за фахом, за одним зі своїх фахів, да, я є політолог, яку я вважаю, що мене дуже добре навчали. Да, мені головне зародили були цікавість, да, до політичних подій, да, до політичної риторики, вміння аналізувати. І тоді, оскільки медіапростір у нас був трохи інший, да, можливо, вже багато хто не пам'ятає, але він у нас був фактично єдиний, да, з нашим північним сусідом, да, з Запорєбриком. От, в нас таке було. От, то, в принципі, слідкуючи тоді за інформаційним простором, да, я розумів, що ситуація реально нагнітається, ситуація так чи інакше, вона підводиться, да, до нівелювання і стирання оцих бар'єрів між насиллям, ненасиллям, да, між мирним протестом і немирним протестом. Ну, відповідно, було зрозуміло, для чого це робиться. Да, з метою, знову ж таки, силового можливості, да, легітимації, да, силової можливості вирішення конфлікту, да, придушення ситуації. Ну, а потім вже точкою неповороту, да, для мене став вже Крим. Тобто, от коли там вже почалися, да, не саме захоплення, а ще до того, да, почалися певні вже масові виступи, оте все, там блокада наших військових частин, того всього. Ну, в принципі, вже було повне в мене розуміння, що, в принципі, да, що буде надалі. От. Ну і як вона почалася? Почалася з того, що в кінці лютого 14-го року, у мене 27 лютого день народження, буквально там за декілька днів у мене був телефонний дзвінок від військового комісаріату на предмет звірки документів, звірки даних. Да? От, ну, а в березні місяці, якщо не помиляюся, по-моєму, 28 березня, якщо правильно пам'ятаю, був виклик до військового комісаріату, була повістка перша, да, знову ж таки, прийшов туди, звірили, визначили там порядки, номери команд там туди-сюди. От, і була відсрочка там на декілька днів, оскільки там на 25-ту бригаду вже були сформовані команди, пацани поїхали, ну, а в принципі на 93-ту треба було доформувати. І 1 квітня зранку, завантажившись у буси, да, ми вирушили до ППД, вже рідної, да, і вже легендарної 93-ї бригади «Холодний Яр». От, в принципі, так воно все почалося. Для вас, пане Василю? Для мене, очевидно, стало, мабуть, вже переконливо і безповоротно стало в березні. Зрозуміло, що події самі собою не будуть і не зможе Україна їх врегулювати в нужному руслі, коли активно Державна Дума нашого північного сусіду почала приймати закони. По-перше, було дозволено вводити війська на територію України президенту, а по-друге, почали приймати вже конкретні закони на приєднання Криму. І це був тільки початок подій, було всім зрозуміло, що Росія не зупиниться в своїх імперських сподіваннях знову Україну включити в свої ряди. Ну і події, які почалися в Донецьку, в Луганську, активне завезення сотнями козаків, які там почали мітинги влаштовувати, і давати зрозуміти, що це так просто не минеться.
Вже в березні, в середині березня, навколо створеного в Дніпропетровській області штабу національного захисту Дніпропетровської області почали збиратися люди по своїй ініціативі. Я в перших числах березня кілька разів ходив до свого воєнкомату, зустрічався там з людьми, які так само приходили, але наш воєнкомат індустріального району ніякої активності не проявляв. Навіть було так, що в дворі воєнкомату стояла стіл, на столі лежала книжка, і просто пропонували людям записуватися, писати свою військову учетну спеціальність, номер телефону, йти домой, чекати дзвоника. Але ніхто не дзвонив. Коли я в черговий раз прийшов, мені повідомили, що я вже застарий, і моя учетна військова спеціальність вже в Україні нікому не потрібна. Тому на початку березня ми збиралися в штабі національного захисту, він тоді знаходився в Дніпровській обласній адміністрації на першому поверсі. І мене тоді здивувало, що приходили люди, і така кількість людей була, що треба було стояти в черзі навіть кілька годин для того, щоб можна було записатися до сотні. На той час було сформировано 17 сотень, причому сотня – це таке було условне найменування формування. В нашій сотні було близько 200 людей, щоб ви розуміли. А ми і з обласним воєнкоматом спілкувалися. Я знаю, що на кінець березня, на початок квітня біля 10 тисяч людей прийшло, записалося тільки до обласного воєнкомату. Ці сотні стали на захист Дніпропетровської області, я правильно розумію? Ну, спочатку ми формувалися, да, єдналися, і тренування, злажування проводили, знайомилися друг з другом для того, щоб якщо виникне активна фаза і почнуться дії в Дніпропетровській області, наше завдання було захистити Дніпропетровську область, тому що події дуже стрімко розвивалися на границі Дніпропетровської області, це, по-перше, Донецька область, ну і Луганська, яка теж насправді знаходиться не так далеко. Потім, коли вже події розвернулися і почалися, практично вже в квітні були бойові дії, перші загиблі в Україні були в квітні, у нас, на жаль, виникла задача боронити Дніпропетровську область, і тоді під егідою штабу національного захисту було в Дніпропетровській області розгорнуто 39 блокпостів. Навколо області, правильно? По всій області, да. Навколо Дніпра, на границі з Запорізькою областю, на границі з Донецькою областю були створені такі блокпости, де люди, прості громадяни, чергували для того, щоб не допустити Дніпропетровську область, чуму, яка почала розповзатися Україною. В цей момент, Кирило, ви вже в Донецькій області? Ну, квітень там, от ці... Ну, квітень ні. Учебна. Десь близько, ну, на початку травня, да, там якраз після травневих свят. Паска тоді була 20-го, по-моєму, чи 20-го, чи 21-го квітня, да, в 14-му році. Ну, і вже після того, ну, стало зрозуміло, якраз, да, там, бойове злагодження вже підрозділу підходило до завершення, да, бойове злагодження 5-ї роти, да, з заступником командира, якої я був. От, підходило до завершення злагодження. Ну і в принципі, вже зважаючи на ситуацію, да, яка розгорталася вже з повідомлень, да, то все було зрозуміло вже там на сході, коли те, що казав пан Василь, да, вже там було абсолютно зрозуміло і очевидно, да, що там до чого готуються козачки, да, що йде в тому числі перекидання якби бойовиків з того ж Криму, да, які там відпрацювали, що активно працюють служби сусіда з точки зору там розвідувальної, контррозвідувальної, да, диверсійної, інформаційної війни, да. От, то було зрозуміло, що в принципі це той напрямок, да, де буде продовження тої всієї історії. Ну і на початку травня, якраз після травневих свят, був наказ вже всіх відкликати, да, з можливих там відпусток, відряджень, там того всього. Ну і почали активно готуватися до відправлення. Ну, якщо я не помиляюся, то 12 травня, з 12 травня ми вже, а ні, раніше. Напевне, десь в районі, якраз десь 5-7, може, травня ми вже туди відбули, а в районі 12 травня це вже я зі своїми вийшов на блокпости. На блокпости навколо? Так, ну, тому що так, я чому запитую, області, так. Тоді по периметру, да, ще в нас було в районі Добропілля, в районі тоді ще Червоноармійська, да, нині Покровська, це були наші перші блокпости. Ну, це буквально наша, ну, там, так, за, так, нашу, так, за нашу, так, областю. А вже на той момент, на 9 травня, ми вже мали втрати в 20-му
батальйоні, наскільки я пам'ятаю, да, двоє загиблих наших. Після Маріуполя, тоді Маріуполь. Так, да, Маріуполь. Скажіть, от дуже багато про це говорять і запитують, і ніяк, ну, не знаю, є багато різних відповідей, хочу від вас почути. Тоді ж були, не знаю, захоплені, так, і в Харкові адміністративні будівлі, так, і, в принципі, намагалися в Дніпрі захопити. Чому так сталося, що в Харкові вийшло так відстояти місто і адмінбудівлі, а Донецьк і Луганськ – ні? Ну, на вашу думку. Моя особиста думка, що не знайшлося, на жаль, у Донецьку і в Луганську підтримки достатньої кількості людей, по-перше. А по-друге, вже кілька років до того йшла підготовка для таких акцій захвату органів влади. І на боці цих злочинців були правоохоронці, які повинні були оказати спротив. Це і Служба безпеки України, і на той час міліція. Більшість була на боці злочинців. І ці плани винашувалися роками до того, йшла підготовка. Якщо подивитися історію, то вже на початку 2004-2005 рік є такі, на Ютубі можна знайти кадри, коли Донецьком ходили люди з прапорами Донецької Народної Республіки, і ніхто не приділяв увагу цьому з правоохоронних органів, не звертав на це увагу. Я зрозуміла, дякую. Пане Кирило, до вас запитання наступного чину. Ви як, да, як політолог, да, за освітою, чи можна було уникнути взагалі цього конфлікту військового? Чи це було б, ну, от 100% зрозуміло, що от тільки війною? В політичному руслі можна було якось вирішити всі? Як на мене, ні. Ну, один єдиний варіант, це треба було знову ж таки скласти лапки, ну і погодитися, да, на ситуацію анексованого Криму, на ситуацію, да, там перерозподілу, да, контролю і умовного входження там Донбасу, да, до нашої території, да, відношення до нашої влади. От, ну, а окрім того, треба було погодитися на, як на мене, знову ж таки, на умови, коли про самостійне, да, визначення власної політики, да, і там власних перспектив розвитку, ну, мова не йшла взагалі. Оскільки, якщо ми пам'ятаємо, да, там, я думаю, в принципі, всі мають пам'ятати, що з чого взагалі то все почалося. Да? Почалося з того, що в один прекрасний момент ми зробили кульбіт з поворотом на 180 градусів, да? Політичний поворот і політичний кульбіт. Після, якщо я не помиляюся, Вільнюського саміту, да, коли було прийнято рішення про те, що європейська перспектива, європейська історія, то, ну, не про нас поки що, да, тому там якось може колись, а поки що ми давайте тут повернемося в лона большого, єдиного і нерушимого. Да. От, тому я думаю, що якщо це прийнялося просто, да, на той момент, я думаю, що цілком можливо обійшлося без збройного конфлікту. Але, да, тут це, напевне, і є феноменом нашої держави, ну, напевне, точно я з тим, в тому 100% переконаний, тим феноменом, да, який породило, ну, скажімо так, необхідність рахуватися, да, з нашою державою. Да, це феномен цього масового підйому людей, да, те, про що казав Василь, коли люди записувалися, вони йшли масово. Да, я тільки недавно передивлявся, я тоді був, зберіг спеціально собі на Фейсбуці відео, да, це те, що відбувалося під військовим комісаріатом, під обласним, тут у нас у місті, да, коли був вал людей, які вимагали, аби записалися, аби записали їх, аби мобілізували і так далі, і так далі, і так далі. Да. Це феномен добробатів, це феномен взагалі не те, що навіть добробатів, да, бо добробати то є похідна від добровольчого руху, як такого, да, який тоді був, який отримав своє продовження, вираження у військових воєнізованих підрозділах, да, в національно-патріотичному руслі, у духовному в тому числі, да, оскільки, знову ж таки, не треба забувати, да, і це треба пам'ятати, зараз у нас от там свято християнства, да, ну, у нас феномен капеланства, він з'явився якраз тоді, він не з'явився раніше, не з'явився пізніше. Да? Тобто це по факту, це є теж добровольне служіння. Не лише Богу, да, і прийняття можливості, да, там, трагічних наслідків. Це медичні, різного роду медичні добровольчі рухи. Да? Ну, і по факту це та сама мобілізація, як така, оскільки
Ну, скажімо так, ну на той момент, да, там мобілізація видавалася чи мобілізація це видавалася чимось таким, що там всіх зобов'язали, всім дали повістки, да, і всі пішли. Але законодавче регулювання, в тому числі, да, цих питань, воно було м'яко, скажімо, ніяке, да, і в тому числі відповідальність, да, за порушення там, в принципі, там мобілізаційних зобов'язань. Тому так чи інакше, да, ті, хто там залишалися, вони по факту приймали, да, реальність тої ситуації, да, і можливі наслідки тої ситуації, що вони розуміли, що вони там роблять. Да. Бо ті, хто це не робили, вони розверталися, тікали, да, їхали там домів, їхали там на пункт постійної дислокації, да, чи ще кудись. І відповідно, ну, наслідків ніяких не було. Наскільки я знаю, я там не знаю, вже давненько не слідкував за тою статистикою, ну, наскільки мені відомо, да, по 14-15 року, ну там практично немає вироків, да, по судах за дезертирство як таке. От. Тому, ну, тому це все досить відносно, да? І от в принципі, зважаючи на оце, да, це в принципі і спонукало, да, до в тому числі там, я не знаю, цивілізаційного вибору, да, і цивілізаційного цього зіштовхнення, вираженого, ну, у збройне протистояння, зрозуміло ж. От якраз про наслідки, пане Василю, розуміючи всі наслідки, розуміючи, що конфлікт може, як ви самі сказали, розгортається дуже стрімко і дуже неочікувано і несподівано, так, де воно вистрілить. На блокпостах стояли хлопці та й дівчата без зброї, наскільки я знаю. Як намагалися зупиняти машини, які, точно знаю, їхали з Донецької, Луганської області? Як їх, не знаю, оглядали? Що відбувалося на тих блокпостах? Ну, по-перше, так, ми чергували майже без зброї. У нас на блокпосту Краснопільський, де я мав честь бути сотником. Ну, так сталося, да, що після того, як наші командири пішли служити, перший командир нашої сотні був Віталій Фещенко. Він пішов заступником керівника штабу національного захисту, а потім Дніпро-1, наступний сотник Боганис Володимир, який теж пішов. Саме в ці дні ми відзначаємо створення підрозділів, які формувалися вже воєнізовані справжні на території Дніпропетровської області. Ну і так сталося, що я вже був сотником. На блокпосту у нас було дві людини, у яких були мисливські рушниці, і ми розуміли, як їх можна використовувати, в якому випадку, але ми були готові при нападі збройному на наш блокпост ці рушниці використовувати. На той час, та й сьогодні, закон не дозволяє цього робити, але ми чітко розуміємо, є закон, є наше право і є наш обов'язок захищати нашу землю, наші родини. І люди, з якими я мав честь бути на блокпосту, а наш блокпост проіснував, ну, півроку, мабуть. Трошки більше. Да. Ми всі були разом, і ми розуміли, я як сотник, я надавав команду, у мене була людина, а на блокпосту у нас було від 15 років далеко за 70. Самий молодший на блокпосту, його завдання було з телефоном сидіти в палаці, і якщо буде якийсь, ну, збройний напад, його завдання було повідомити в штаб національного захисту, що відбувається на блокпосту. А вже як ми зможемо відразити цю атаку чи не зможемо, кожен з нас, коли йшов на чергування, він розумів, навіщо він туди йти. От так. А яку ще функцію, крім охорони області, охорони в'їзду в місто, виконував блокпост? Наскільки я знаю, ще там готувалися передачі хлопцям на війну, на фронт, передавали волонтерам? Збірний пункт. Ну, по-перше, дуже багато хлопців з нашого блокпоста вже в квітні пішли служити. Саме в ці часи створювався батальйон «Дніпро-1». Є наші представники в ньому, 20-й батальйон славетний, який спочатку називався територіальною обороною, 39-й батальйон. Пішли хлопці служити в 93-ю бригаду, в 74-ту. Січеслав, здається? Січеслав, да. Ну, на той час Січеслав був, тільки він стояв у межах міста.
але в подальшому він теж видвигався в Донецьку область. Ми збирали допомогу для наших хлопців, ми збирали допомогу і кожного вже з квітня місяця, в травні колони йшли через блокпост. Я нагадаю, що блокпост Краснопольський стоїть на трасі Дніпро-Кривий Ріг, і тому дуже багато автівок йшло. Мешканці місцеві, ті, хто проїжджав, вони допомагали нам з сигарками, мінеральною водою, хто чим міг. Там район такий сільськохозяйственний, привозили нам картоплю, капусту і так далі. Да. Все це ми збирали, і автівки, які їхали повз, ми практично все це передавали. Навіть такі були випадки, коли колона їхала і нам під'їжджала служба правопорядку військова, да, і ми домовлялися, щоб цю колону не зупиняти. Бо ми зупиняли всі машини, для нас не було обмежень, ми вважали, що ми повинні все перевірити, все досмотрити. І тоді ми прямо на ходу, ну, навіть десь я бачив відео, коли прямо на ходу хлопцям закидували паки з водою, цигарки, тому що розуміли, люди інколи сутками їхали до Донецької області, з Луцьку, з Рівного і так далі. Ну, а потім ми вже почали збирати ціленаправлено посилки. То ми, скажімо, їхали майже добу потягом. Да, пакувати, і наші хлопці відвозили це так само в Дніпро, в 20-й батальйон, 39-й. Я сам їздив, і навіть у нас був такий випадок, коли поїхали наші хлопці, попали під обстріл в 20-му батальйоні, з'ясували, що на цій ділянці нема кому, на жаль, не вистачало людей, розтягнуті були, вони там залишилися на неділю, а закінчилося тим, що хлопці повернулися з відношенням від командира воєнкомат і через 2-3 дня пішли в 20-й батальйон служити. Я зрозуміла. Останнє питання, ну, на ефір наш підходить до кінця, якщо можна коротко. На сьогодні що з війною і чим вона може для нас закінчитися? Для українців, я маю на увазі. Непросте питання, да, бо що таке, що на сьогодні з війною? Є декілька площин, да, як для мене. Перша площина, да, це розуміння, що з війною у сенсі політичному. Да, в сенсі політичному я не бачу, принаймні, да, цього розуміння кінцевого, чим вона має закінчитися. Да, оскільки казати про те, що там у нас було просто перестати стріляти. Да, потім ми, коротше, чули про треба намагатися дійти до миру. Да? Ну, це гарні фрази, але ну, що таке, коротше, переговорний процес, да, та процес врегулювання, мирного врегулювання. Да? Це комплекс певний, це процес, да, який складається з певних комплексів заходів. Окрім того, да, це, якщо ми знову ж таки кажемо, там, навіть умовно кажемо про якісь компроміси, да, хоча, як на мене, ну, які тут можуть бути компроміси, да, коли по факту ми втратили частину своєї території, ми втратили технічний, економічний, промисловий потенціал, да, втратили землю, втратили купу людей, купу смертей, купу там родин залишилися без годувальників, да. Ну, тут компроміс дуже відносний. От, тому, в принципі, да, що має відбуватися? Має, знову ж таки, як на мене, підтримуватися міжнародна коаліція, да, в цій ситуації проти нашого ворога, да, з метою, знову ж таки, примушення, да, є таке поняття примушення до миру. Якщо ми не здатні, да, і не можемо, да, там, прийняти рішення на якісь там, не знаю, силові заходи, да, ну, в принципі, я не знаю, тяжко сказати, наскільки вони взагалі зараз можливі, да, з оцінки. От, то це одна справа, да, і відповідно, якщо ми кажемо про війну у політичному сенсі, ну, не знаю, принаймні, допоки, да, те, що я бачу, вона здебільшого на паузі, оскільки якихось, да, рухів там в ситуації там загальнополітичні, світові, да, і кризи в тому числі, рухи в цьому напрямку я не спостерігаю. Інша справа, да, і те, що мене більше, принаймні, турбує, да, і, не знаю, виклика питання, це площина громадської думки, да, суспільної думки і сприйняття. Оскільки з риторика про війну, да, і як таке результати війни, да, які
потрібні, да, які мають бути, і ціна за ті результати, яка вже сплачена, да, вона якось трохи губиться, да, там довкола там чи то вірусів, чи то якихось економічних негараздів, виборів, перевиборів, да, там не знаю, політичних перспектив всього цього. А от в принципі, да, там цього, ну, дуже б не хотілося, да. І от у цьому сенсі, ну, те, що я бачу за потрібне, да, що постійно це підтримувати, да, розвивати і не дозволяти, да, аби все це воно було втрачено, оскільки саме оце і є той мобілізаційний потенціал, який може, в принципі, дати потужний поштовх розвитку держави як такої в подальшому. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую за ваші коментарі, за те, що залишаєтеся небайдужими і продовжуєте захищати нашу країну, кожен на своєму місці. Дякую за те, що 6 років хлопці та дівчата стали на захист України та Дніпропетровської області. Дякую всім тим, хто пам'ятає, хто бореться за Україну і хто вірить, що, як говорить наш капелан Дніпровський, УБД, усе буде добре. І бережіть себе, бережіть свою країну, бережіть своїх рідних, любіть один одного і не хворійте. Дякую за увагу. З вами була Наталія Гейман, Кирило Недря і Василь Чабанов. До побачення.